що горять. Йдуть старому нова года, щоб продати. Не думаю, що хто там буде купувати. О, машинки. Це для моєго внука. От він любить всякі. Це його ніколи не інтересувало особо. А, ні, я пам'ятаю свинку Пепу. Він попросив зробити. Він для манюсик купатися. Ну так деткам купатися. Так, що у нас тут? Порошки всякі. Не люблю ходити по порошкам, дышать ими не люблю. Со своими аллергиями. О, вот это я люблю. Так, а вот все, я понимаю. Так, пойду-ка я себе вкусняку поищу. Только с бергамотом. Вот он, бергамот. Как же мне его достать-то? Блин, он с пакетиками. Нет, я не хочу с пакетиками. Терпеть не могу с пакетиками. Вот бергамот. Вот бергамот. 88. О, он. Он, то, что я искал. Так, наша фишка, блин.
кожу.